Ну, понятно, так сходили всех предупредили. И у нас мечта будет слышно. На даний момент, от зараз вам кажу, от кажу, що всі роботи на наше. Але дві хати на сьогодні, от ви, якщо подивитесь на моїх трансляціях, дві хати, конкретно зараз ми боремося за них. Дві хати і ми виходимо повністю, південна частина Роботино повністю під нашим контролем. Але є успіх і далі, там є Новопрокопівка. Ми вже заходимо в фланг Новопрокопівки, тобі ж іменно. Тому не зупиняємося на цьому, далі у нас Бердянськ, тобі ж іменно, а далі більше. Наша мета – Азов. Тому у мене хлопці зараз не то, що вони не розраховують, що раз – фу, ми все відпочили, тобі ж ні, знають, що ми рухаємося далі до звільнення всіх наших територій. Дивіться, ми пройшли основні шляхи, які були заміновані. Зараз осталась тільки логістика. Логістика Російської Федерації. Тут вони вже катаються самі. Тобі ж ми виходимо на ті рубежі, де ми можемо їхати і не боятися, що ми... Тобі ж те, що вони викинуть, понятно, що там десь на дорогу положать, це не замінування. Це так, це... Йдемо до статі. Може зірвати такий момент. Так у нас поїзд немає. Цього так оцілює. Угу. Що, Андрюха, давай. От. А тут вже ми бачимо шляхи логістики. Вони самі їздять, самі під'їжджають, тобі ж іменно. Далі я і впевнений, що ми підемо швидше.